Итак, всем привет! У нас сегодня в гостях шеф-кухар Марк. Марк любит готовить себе йогурт. И сегодня он вам расскажет, как это сделать. Расскажи, что нам нужно для этого и как ты готовишь? Нам нужно варенье. А какое это варенье? Это варенье черниц. Правильно. Теперь его добавляем сюда. Куди ти додаєш? В кефір. Звичайний кефір, так? Да? Да. Взагалі це у нас не варення, а перетерта ягода з цукром. Ми заморожуємо і зберігаємо в морозилці. А потім по необхідності розморожуємо і їмо потрошку. Але простіше називаємо просто варення. Ось такий йогурт Марк робить, да? А хто чорницю збирав? Тато. А ти помагав? Да. Молодець. Ти зразу і готуєш, і пробуєш, да? Да. Ну, ти шикарний шеф-кухар. Ось такий йогурт ми вдома готуємо. З замороженою ягодою. Без термообробки ягоди. Ой, молодець, який ти мав. Цілу банку туди зараз кинеш, так? Да? Да. Ну як, смачно виходить? Так. Да. Ну, молодець. Цукор. О, може досить уже цукру? Да. Досить, да? Ще ягоди, да? Ну давай, перемішуй вже. Більше, мабуть, і не поміститься. Зараз все буде. Цукру. Та досить уже, Марк, цукру. На як, Марк? Смачно? З вами був шеф-кухар Марк Піддубний. Прощайся зі своїми глядачами. Пока. Ну все, будеш їсти, так? Да? Ти хоч подивись сюди. Ти все це з'їсти? Ось такий смачний натуральний йогурт. Залишайтесь з нами, дивіться рецепти нашого Марка.